Пари зі школою мали звести спочатку комплекс, а пізніше багатоповерхівку. Батьки учнів обурилися, бо це пряма небезпека для дітей. Адже школа побудована давно і може просто не витримати будівництва по сусідству. Батьки не розгубилися та звернулися до суду. За 7 місяців школі номер 10 повернули землю. Таке рішення ухвалив Дніпропетровський господарський суд, визнавши незаконним, скасувавши 3 рішення сесії міськради Дніпра з передачі земельної ділянки. Директорка школи говорить, саме згуртованість батьків, викладачів і адміністрації школи дала такий результат. Сьогодні ми говоримо про партнерстві, яке є в школі серед батьків, між адміністрацією і батьками, між учнями, педагогами. И педагогами вместе как школа, единое, так сказать, наше сообщество. И естественно, что в этом году для того, чтобы решить этот вопрос, администрация и вместе с представителями департамента, как позывачи, пошли в суд, и сегодня мы имеем результаты этого суда. Батьки ж запевняють, що довгий час із ними не хотіли співпрацювати різні служби. Та після мітингу, який вони влаштували під вікнами міської ради Дніпра, вони почали отримувати на свої запити різноманітні інстанції позитивні відповіді. Потім зібрали підписи та документи і 7 місяців боротьби увінчалися перемогою. Збирали огромне кількість підписів, тому що ніхто нам не хотів відповідати. Всі інстанції, в які були написані наші письма, не особо нам хотели отвечать. Митинг прошел, и после этого, вы знаете, энное количество наших организаций государственных нам начали все-таки давать ответы, которые мы и ожидали. Была нарушена куча норм, куча законов, которые сейчас в суде мы отстояли. Прокурор Дніпропетровської обласної прокуратури Віра Шустова зазначає, що господарським судом області їхній позов було повністю задоволено. Об'явлений прокуратурою зазначений випадок завдяки батькам дітей, які навчаються. Вони відповідно до закону про освіту є на даний час учасниками освітньої діяльності, і саме завдяки активній згуртованій позиції батьків прокурор і звернувся, і було досягнуто позитивний результат на даний час. Наразі ж батьки займаються ремонтом їдальні школи. Вже за їхньої ініціативи побудований майданчик для воркауту. А в майбутньому на школу чекає капітальний ремонт. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».